Він довго не був там, він загинув трагічно. З Луганську, Донецьку? Він був в Луганській області. Війна, яка змінила життя мільйонів. У Тернополі пам'ятними відзнаками «Батьківське серце» нагородили 50 дітей, чиї батьки загинули на сході України. Серед них Денис та Олександр, сини загиблого військового з Тернопільщини Ігоря Яцунди. Чоловік загинув у 2016-му на Луганщині. Тато він був добрий, хоробрий, веселий, мав добрий юмор. Завжди допомагав у спорті усім. На кожній з відзнак є вигравіроване прізвище та ім'я загиблого воїна, а також зображено тереновий вінок з краплиною крові. Для батьків та дітей військових ці підвіски – шана і пам'ять про рідних. Ці діти вже є, як то кажуть, обділені батьківською ласкою, і їх необхідно в першу чергу за них завжди пам'ятати, психологічно давати підтримку, морально, з ними спілкуватися. Акція «Батьківське серце» є всеукраїнською. Ініціаторами її проведення стали діючі військові та ветерани війни. За рік роботи такі відзнаки отримали декілька тисяч дітей загиблих воїнів з усієї України. По нашим попереднім прикидкам, таких дітей більше 9 тисяч по Україні. Позавчора знову загинув хлопець і двоє малих дітей залишилося сиротом. І наш обов'язок пам'ятати і не забувати про тих побратимів, з якими ми разом відстоювали Україну. Сьогодні це 22-га область. Загалом ми вручили 6228 кулончиків. Залишились масштабні – це Львівська область і Харківська. Але загалом, навіть в областях, де ми вручали, ще потім доходять заявки, люди звертаються. Вшанувати пам'ять загиблих воїнів і підтримати їхніх близьких та рідних у Тернополі прийшло чимало небайдужих. Кажуть, найголовніше, що ми можемо зробити для родин загиблих воїнів – пам'ятати про героїв. Слова вдячності громадської організації вам, діти, майбутньому, підтримки, Божої ласки і від нас, і від держави, я думаю, що і будуть представники обласної ради, міської ради, ви завжди зможете отримати ту підтримку, яку ви втратили в тому, що хтось з ваших батьків загинув. Організатори кажуть, впродовж року такі заходи в різних областях будуть проводити й надалі, аби пам'ятну відзнаку отримала кожна дитина, чиї батьки загинули, захищаючи мільйони українців.